Як дізнатись, що потрібно людині, яка стоїть поруч? З чого половина людей у цій залі розпочинає свій день? Який гаджет вони придбають за 3 роки? Що потрібно тобі? Що насправді потрібно тобі? Про що ти шкодуєш? До чого прагнеш? Скільки людей точно знають, чого хочуть від життя? Чи можна читати думки людей? Про що думає він? Або вона? Або вони? Хоча, навіщо знати, про що думають люди? Ми ж не знали раніше. Ми ж якось жили. Якось працювали, якось вели бізнес і створювали ринки. Ми вижили в кам'яному столітті. 15 років тому лише половина з нас користувалася мобільними телефонами. А відсоток тих, хто використовували мобільний інтернет, був настільки незначний, що навіть не потрапив до статистики. І 15 років тому ще ніхто з нас не зберігав та не обробляв дані в хмарному сховищі.